середу остання партія меланчу, який містився на базі поблизу Білої церкви, що на Київщині, була завантажена в залізничні цистерни для подальшого транспортування й утилізації. У цистернах понад 400 тонн некондиційного меланжу. Це остання партія окислювача ракетного палива з центральної України. Група фахівців, які займаються його перекачуванням і завантаженням, пройшла спеціальне навчання та інструктаж. Когда мы перешли на Белую Церковь, которая не находится, так сказать, в ведении западного оперативного командования, мы предложили, и Минобороны пошло нам навстречу для обмена опытом и участия непосредственно в закачке. Были приглашены специалисты, которые участвовали в предыдущих закачках. Транспортують компонент ракетного палива в алюмінієвих цистернах. Герметично закрито, тобто доступу до повітря немає. Супроводжують вантаж спеціалісти з заводу, на якому його буде утилізовано. Обов'язкові засоби захисту під час роботи з меланжем – це протигаз, рукавиці, чоботи і спеціальний костюм. Виготовлений з матеріалу, який не розлітає агресивне середовище. Із резервуарів до цистерн меланж перекачали напередодні. Проте тут і нині чергують пожежники. У разі витоку цей токсичний компонент може спричинити займання. Це фактично 74% чиста азотна кислота. Якщо капля впаде на шкіру, то фактично отверстие образується до кістки. Під час утилізації на підприємствах хімічної промисловості Росії меланж переробляють на барвники і промислову вибухівку. Треба його привести в кондицію, ми його приводимо. Виводимо оттуда там так називаємо інгибітори, там прочі речі, гадості, які там є. І використовуємо як сир'є. Звільнену від небезпечного вантажу територію після екологічного моніторингу та рекультивації передадуть громаді міста. Для цього ОБСЄ залучає до співпраці екологічну службу Збройних сил. В Україні ще залишається понад 8 тисяч тонн меланжу в Харківській та Одеській областях. Остаточно його позбутися в Міноборони планують до кінця 2012 року, а це на рік раніше передбаченого терміну. Ми маємо такі амбіціозні намірення до початку Євро-2012 в Україні освободити повністю, це май місяць, срок останній, освободити базу під Харковом, там, де буде відбуватися одна з чотирьох точок фінальна частина чемпіонату Європи. Це Харківська область. Під час футбольного турніру перевезення небезпечної речовини буде призупинено. З серпня по грудень місяць ми повністю готові вивезти весь цей небезпечний продукт з Любашівки. А для цього ми ще закінчуємо до кінця року дві цистерни спеціалізованих, обладнаних, поставити в строй. І тоді вже 15 цистерн буде діяти в цій програмі. За попередніми підрахунками, на завершення проекту «Україна ОБСЄ» потрібно близько 17 мільйонів євро. Із розрахунком 1 тисяча євро за тонну меланжу. Ці кошти надають ОБСЄ та 10 країн-донорів.